1 листопада усіх поціновувачів містики та моторошних історій запрошують до Хмельницького обласного художнього музею. Там обіцяють провести нічну екскурсію, яка має назву «Гоголь. Роман зі смертю». Ну і про ці події будемо сьогодні говорити із Ольгою Нікітіною. Так, Ольга Нікітіна, наукова співробітниця Хмельницького обласного художнього музею, сьогодні у нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і перш за все, звичайно, якщо говорити про містику, так, то це Гоголь, це музей, це ніч музею, це все разом поєднується в максимально такий мікс. Але разом з тим, що цим замислювалося, як подія яка, і чому Гоголь, власне, і що там буде відбуватися з того, що можна розказати зараз, власне, перед початком? Для чого ми ходимо в музей? Для того, щоб дізнатися про те, що ми не знали раніше, і, власне, як це пов'язано, напевно, з історією держави або якоїсь окремої віхи. Власне, як пов'язаний Гоголь, містика та ніч? Ну, Гоголь – то є містика, український письменник, який є класиком російської літератури, який підкорив, власне, так склалося, не так. тільки світ, а, в принципі, ну, все світове літературне мистецтво. Який він був, що цьому сприяло, а яку дотичність він має навіть до художнього мистецтва, про його фішки, про його таємниці. І, власне, як це сьогодні пов'язано з актуальною колекцією Хмельницького обласного художнього музею, і що це дає нам з вами? Адже що таке Гоголь? Гоголь – це Україна. І, до речі, це якраз також актуальне питання, чий Гоголь, знаєте, як зараз говорять з приводу там різноманітних діячів культури, так, які свою діяльність там на території Росії також проводили. І ось на це питання також, чи буде відповідь, і чи картини, які зараз дійсно є представлені у художньому музеї, картини, які в колекції, так, гоголівської теми також, чи вони будуть активно залучені загалом до того, що буде відбуватися? Звичайно, чи навколо них це все буде? Звичайно, будуть. У нас сьогодні в фонді біля 7 тисяч робіт. І, власне, найтакі цікавіші роботи, власне, які присвячені і самому Гоголю, і, власне, його культовим творам, вони будуть представлені. Це наша така перлинка. А також, дійсно, ми будемо залучати ще активну творчу молодь Хмельницького. І навіть, знову ж таки, будемо трошечки сипати нашими хмельницькими зірками. Тому, власне, завітайте. До речі, музичне завершення вечора так очікується? Так, хто сам музичне завершення. Ми, знову ж таки, з нашими друзями за долучення нашої найроковішої і наймістичнішої групи «Станза» будемо проводити такі музичні десерти містичні, знову ж таки, як це буде і які сюрпризи, власне, цей гурт підготував для хмельничан. Знову ж таки, приходьте і відчуйте на власний смак. Ну, це поки що залишимо інтригою, так, що, власне, там буде відбуватися, але все ж таки музей – це, скажімо, не такий широкий концертний майданчик, де можна зібрати там величезну кількість людей, так, чи є обмеження по кількості людей і чи є якісь до них, скажімо, моменти, яким вони мають підготуватися, так, чи, можливо, щось потрібно брати із собою, чи, можливо, щось вдітися, що це має бути? Власне, знову ж таки, це Хеллоуін, так, це містичні ніч. В минулому році у нас була величезна кількість відвідувачів, знову ж таки, як для музею, як для музейних приміщень. Чи всіх люди були парадні, так, ми всіх містили, ми завжди відкриті, і, власне, не те, що територія музею, наше бачення, наше причуття завжди готове до будь-якої кількості. Головне – це бажання пізнавати себе, свою культуру, українське мистецтво, розвиватися, цінувати його і розуміти, що якщо Гоголь зумів підкорити весь світ, то кожен з нас здібний до цього також. Ну і за досвідом якраз минулого року, так, говорити про те, що там було велика кількість людей, які були при параді, як то кажуть, так, які готувалися все ж таки якраз костюмовано, для того, щоб люди себе відчули, скажімо, в своїй тарілці, так, якщо вони вперше у такому заході беруть участь, чи потрібно дійсно якось підготуватися там зовнішньо, чи взяти щось з собою, чи, можливо, там можна буде щось також до себе долучити? Оскільки це нічна екскурсія, ми їх проводимо в темряві. Це то неважливо, музей. Що ти вдягнений. Треба роздивитися і колег, які з вами завітають, і себе, власне, гарного, прекрасного. Тому ми вітаємо, звичайно, містичні костюми, містичні образи. І, власне, самі трошечки вбираємося, адже кожна наша нічна екскурсія – це окрема така містерія театралізована. І ще, хто не був, я просто від себе бажаю подивитися, наскільки цікавим, наскільки різностороннім та, власне, глибоким
глибоким з точки зору власне емоцій може бути музей. Ну, ми вже трошки відійшли від цієї старезної такої концепції. Кальки, так? Так, просто екскурсія, просто ходиш, просто мовчиш. Ні, ми гучні, ми культурні, ми відкриті і, власне, проводимо свою діяльність для того, щоб трошки розширювати оці межі, власне, сприйняття такої, ніби як, не дуже веселої установи. Давайте зараз ще разом нагадаємо і запросимо наших глядачів, коли, в котрій годині, що буде відбуватися. П'ятниця, 8 година, а з гарним настроєм, облачені чи не облачені в костюмі, але приходьте, щоб пізнавати містичності Гоголя, містичності нашої прекрасної неньки і її довершене мистецтво у будь-яких напрямках його розвитку. Тут ще варто уточнити, чи є вікове обмеження загалом? Ні, вікових обмежень нема. У нас екскурсія повністю адаптована і для маленьких поціновувачів мистецтва, і для більш старшого віку. Ну, в принципі, для того, щоб всім все було зрозуміло і ну, цей захід надовго запам'ятався. Ми ж ще раз нагадаємо, що вже 1 листопада у Хмельницькому обласному художньому музеї відбудеться ось така от подія, на яку варто завітати всім любителям містики, та й не лише тим, хто містику полюбляє, можливо, і тим, хто її зовсім не любить, і на собі спробувати ось такі нові відчуття власне у музейному просторі. Я думаю, що буде корисно для кожного, ну тим більше, що все це пов'язано і в таку оболонку прикрашеного Гоголя, так? Тут вже ніяк, знаєте, в сторону не відійдеш від того, що класика є класика, і все ж таки там, де Гоголь, там і містика, там, де Гоголь, там і українська містика, власне, така автентична. Тому все це ще раз нагадуємо у Хмельницькому обласному художньому музеї. Вже о 20-й годині, 1 листопада, у п'ятницю, розпочнеться ось така от містична ніч.